У вас после 100 лет каждый год это юбилей. Поэтому с юбилеем, что вы всегда оставались таким веселым. Ну, честно, вот с людьми общаешься в 50-60 лет, не все так здраво мыслят, как мыслите вы. А вот в связке с вашей супругой, я многим своим друзьям и родным рассказывал, как я в прошлом году вас посетил, и какой позитив и море емоцій я получав. Важко повірити, але цьому криворіжцю з благородною сивиною на скронях в кітелі із медалями виповнився 101 рік. В знак підтвердження цього факту дружина демонструє паспорт ювіляра. Іван Андрійович народився в сільській місцевості на Дніпропетровщині, але з 1940 року служив на Балтійському флоті. В часи Другої світової війни, будучи на рейді біля Ленінграду та Кронштадту, на кораблі-тральщику знищував ворожі морські міни, пережив не один наліт німецької авіації. З флоту повернувся додому в 1947 році, опісля працював у військкоматі, а згодом у клубі дозвілля. Потім доля направила на більше ніж 30 років на Криворіжсталь. Там іменинник пропрацював до пенсії. На кораблях все время, каждый день, вот тоже под бомбежками, под там всем. И там привычка была. Там даже, как вам сказать, не то, что там боялся, а и за войну не считали. Сели за стол на лед, боевая сигнал. Каждый по своих местах на кораблях, там же каждый на своем месте, понимаете, специалисты. Пан Титаренко каже, довгожителів в його родині не було. Але свої 100+ пов'язує із тим, що ніколи не курив, не пив, ба навіть фронтові 100 грам віддавав товаришам і займався спортом. А головне – ніколи не сварився. Для нього та його дружини Євдокії Васильівни це другий шлюб. Побралися у 73-му, познайомившись на відпочинку в селищі Утьос в Криму. Ми, проживши вже 49 років, у нас в квартирі не произнесено слово ни одно грубое, там дура, там дурак, как вот я слышу по телевизору. У нас ссор никогда нет. Зачем ссориться-то? Что нам делить-то? Мы вдвоем с ним. Ну, такой у него украинский характер. Такой. Ніколи він не сказала, що ти от це зробила, і що ти от це купила. Представники ветеранської районної організації та очільник Довгинцівської райради, вітаючи Андрія Івановича, зізнаються, попри свій поважний вік, ветеран не тільки гарний співрозмовник, але й справжній наставник. Ми довгожителями славимося і столітніми юбілеями славимося, але 101 рік на моїй пам'яті – це другий чоловік в Довгинському районі. У нас є ветеран-жінчина, яка живе в районі Довгинцево, яка 103 роки вже, і сьогодні ми прийшли поздравити Івана Андрійовича, якому 101 рік. На столетие он впервые за многие годы решился на то, чтобы пришли гости, потому что он у нас человек не публичный. После 100 лет, мне кажется, каждый год это юбилей. И, конечно же, такое тяжелое время мы не забываем о наших ветеранах, фронтовиках, а он именно участник боевых действий, фронтовик, который дослуживает большого уважения. Попри свои 101, Иван Андреевич добре чує та бачить. Має гарну пам'ять про справи давно минулих років. І завжди радий гостям. Тож обіцяє запросити на свій 102-й день народження. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.